Це пан Станіслав, чоловік, член збірної України сноубордингу. Приїхав на КПП «Лужанка», адже їде до Європи на змагання. До подорожі підготувався відповідально та має з собою всі необхідні документи. Часто перетинаємо кордон, бо ми спортсмени збірної України, та й досить часто їздимо. Зараз нам потрібен лист з Міністерства молоді і спорту, тобто, щоб були вказані всі чоловіки повнолітні. Якщо в нас є неповнолітні, наприклад, діти, то це потрібно, виходить, довіреність від батьків на тренерів. Паспорт закордонний, ми їдемо. Ну і обов'язково розписка про те, що ми повертаємося додому. З 18 травня 2024 року інспектори Державної прикордонної служби мають право перевіряти військово-облікові документи чоловіків призивного віку, що мають на меті перетнути державний кордон. Відповідно до 57 постанови, особи, які виїжджають на кордон, згідно пункту 2.6, зобов'язані при собі мати військово-облікові документи з наявністю відстрочки, згідно тих підстав, на які їм надана ця відстрочка. Тому, окрім тих документів, які вказані в 57 постанови, вони до цих документів ще з собою обов'язково беруть військово-облікові документи. Відповідно до норм законодавства, у період дії воєнного стану або проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, що посвідчує особу. Відповідно тих змін, які набули чинності 18 травня 2024 року щодо закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, окрім тих документів, які підтверджують наявність відстрочки від мобілізації, зазначених в статті 23. Це можуть бути багатодітні батьки, чоловіки, чоловіки, які утримують дітей до 18 років з інвалідністю, особи, які усиновили або є опікуном таких дітей, також інші категорії громадян, які зазначені в 23 статті. Окрім документів, які підтверджують цей статус, обов'язково з собою мають мати військово-облікові документи. Як зазначає Ігор Ахтирський, чимало чоловіків призивного віку приїздять на пункт пропуску з метою перетину кордону. Тому прикордонники вкотре наголошують, аби громадяни ретельно готувалися до подорожей та перевіряли наявність необхідних документів. Зараз збільшилась кількість чоловіків, які своєчасно не зробили ті документи, які вимагає цей закон, тобі ж не оновили свої дані і намагаються перетнути кордон відповідно до тих норм, які були до 18 травня. Тому багато кого вимушені були повернути, надати рішення про відмову перетині державного кордону. У Державній прикордонній службі України наголошують, що до переліку осіб, які повинні мати при собі військово-обліковий документ, входять. Норми визначені 57-ї постанови Кабінету міністрів. Вона визначає порядок в'їзду і виїзду для громадян України. Зокрема, це особи, які є особами з інвалідністю, особи, які супроводжують осіб з інвалідністю, тобі ж батьки, батьки дружини, діти, або особи, які визнані недієздатними або потребують постійного догляду. Це все зазначено в цій постанові. На кожну категорію окремий пакет документів має бути. Також право на перевірку військово-облікових документів після 18 травня отримали і працівники поліції.